На березі світання я стою, в промінні тополина оболонь, а над селою океан вогню і вільний вітер на степах долонь. А за плечима весь великий степ, насичений премудрістю віків, орла і чайки споконвічний злет, добро безмежне і справедливий гнів. В житті хвилина кожна, ратний час, забути це, закреслити себе. Історія навчала нас не раз, що за гріхи розплата завжди жде. Пала неопалима купина потрібних людям добрих, цінних справ. Хоча ніхто із нас живих не зна, коли початок вічності настав.